Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція Artmix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу. Особистий прийом громадян цього тижня відвідало більше 15 осіб. Бориспільці звертались до міського голови здебільшого щодо благоустрою та розвитку спортивного дозвілля. Відтак, з цікавою пропозицією до міського голови звернулися містяни щодо відкриття та розвитку в подальшому унікального виду спорту в Україні, який носить назву «Дріфтрайк». Для цього їм необхідна допомога з приміщенням, в якому чоловіки планують навчати молодь навичкам їзди на даному трьохколісному електровелосипеді. Ми відкриваємо дрів-школу, для чого ми до вас і прийшли, тому що нам якби потрібна підтримка. Можливо, ви зможете нам якби порекомендувати якісь приміщення, можливо, там якась реклама і тому подібне. І хотілося б якось, ну я знаю, що ви любите такі новинки в місті Борисполі. От ви стараєтесь для міста Борисполя, тому ми вирішили прийти саме до вас. Міському голові Анатолію Федорчуку ця ідея сподобалась, тому він пообіцяв допомогти із приміщенням щодо навчання молоді. Ще з однією пропозицією прийшов на особистий прийом громадян Андрій Бугайов, а саме щодо льодової арени в зимовий період. Він вже звертався 2015 року із даною ідеєю до міського голови, але, на жаль, не знайшли відповідальну особу щодо даного виду дозвілля. Як він вважає, це заняття обов'язково зацікавить бориспільців, адже такого у нашому місті ще немає. Цього року я вже трошки зайнявся цим посерйозніше і знайшов людей, які готові зайнятися цим за певну суму. Ну, так, щоб на всі витрати, це буде приблизно 1 300 000 гривень. Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв розглянути дане питання, хоча й зауважив, що на 2016 рік кошти міського бюджету вже розподілені. Ми розглянемо його з депутатами. При розподілі коштів ми на 2017 рік ще бюджету не приймали, на цей рік він розподілений. Тому ми приймемо, ми можемо тільки говорити буквально за тоді за лютий місяць, тому що це січень, поки я за цей проєкт, ви не зрозуміли. Ось якщо його розглядати на слідуючий рік, тоді да. У свою чергу мешканка міста Катерина Корнієнко прийшла на особистий прийом громадян із проханням недопущення прокладання автомобільної дороги біля будинку по вулиці Гришинська, 61. Жінка зібрала підписи жителів даної вулиці, які категорично проти цієї дороги. Люди категорично проти, особливо після того, як злодіїв спіймали і так далі, і тому подобне, що там була бійка Новоровського. І підвали грабують, і більше того, відносно побудови там в кінці, де там Олена Олегівна знає, буде таунхаус, який буде виходити. В общем, люди категорично проти. Для вирішення даного питання міський голова направив заяву мешканців вулиці Гришинська на земельну комісію і в управління містобудування та архітектури. Також до Анатолія Соловйовича звернулись мешканці будинків по вулиці Василя Швеця. Як вони запевняють, електроопори по цій вулиці знаходяться в аварійному стані та потребують заміни. Ми вже декілька років підряд ходимо і в РЕС, і до депутата звертались за те, щоб наші дерев'яні аварійні стовпи замінили на бетонні. Оскільки зараз йде у місті і освітлення, і заміна, ми вже звернулись до вас. Всі документи ми здали, там і заява, і звернення до депутата, ксерокопія. І ксерокопія того, що наші стовби ОДРЕС в аварійному стані. Міський голова пояснив, що дані електроопори є власністю «Київобленерго», тому заміну мають виконати саме вони. Ми на підставі вашого листа будемо звертатися до керівництва «Обленерго» з вимогою терміново замінити ці опори як аварійні. Я так думаю, що ми достукаємося до них, для того, щоб їх замінити. Мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Соборна, 1, вкотре відвідали особистий прийом громадян із проблемою протікання труб та падаючої цегли із даху. Криша тікає, верхня та сама частина, людей там вже почало та сама підтоплювати, люди хочуть ремонт зробити, а воно ж нічого не виходить. В підвалі труби давним-давно вже поржавіли. Отписку написали і перевели на ЖЕК. ЖЕК нам теж сказав, що так і так, хоча б якось частично буде зроблена робота, але вона так і вони не приступили. А дымоходи вже і в борщі валяться кирпичі,
и дети гуляют около подъездов, когда сильный ветер, и камешки эти летят с домов. Анатолій Федорчук пообіцяв обстежити даний будинок та прийняти серйозні міри щодо ремонту даху. Не може такого бути, що падала цегла, звичайно, що це треба терміново його ліквідувати. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал Бориспіль.